За обслуговування загальних внутрішньобудинкових газових мереж мають сплачувати ОСББ, ЖЕК чи обслуговуючий кооператив, в залежності від того, хто є балансоутримувачем будинку. Це передбачено Кодексом про газорозподільні системи. Про це на профільній нараді з питань житлово-комунального господарства 12 березня заявив провідний інженер Смілянського відділення ПАТ «Черкасигаз». Ми зараз націлені на те, щоб складати акти балансу розмежування, експлуатаційної відповідальності сторін з головами ОСББ. Ну, собственно говоря, скільки нарад не проводили, вони все відкрещуються від цієї відповідальності. То хочеться зауважити вам, що голови ОСББ несуть відповідальність за технічний стан загальних мереж газопостачання, загальних мереж. Те, що знаходиться в квартирах, те відповідає власник квартири за свої обладнання, за свої там внутрішні мережі, скільки там його є, метр, два, три. Але всі ті, все, що законодавчі акти покладають відповідальність за технічний стан експлуатації газових мереж загального користування, покладається на юридичних осіб. То я на це і зауважую, коли спілкуюся з головами, укладіть договір, забезпечити справний технічний стан цих мереж і складіть себе відповідальність на майбутнє. От. Ну, в принципі, да, є благорозумні голови, йдуть на контакт, складаємо акти, підписуємо. Так що немає нічого там такого юридично підковирістого в цих актах балансу розмежування, щоб їх треба було погоджувати з адвокатами, з юристами. Сугубо технічний документ. І ми розірвали договори безкоштовні з усіма головами ОСББ. Почали з листопада 17-го року, поетапно. 17-го року Мазура 5, в частності, одні з перших були розірваний договір на, ну, на планове технічне обслуговування. Це значить, що кожному ОСББ повинно появитися якась там гривня дві, ну я, чи якась копійка закладена в тариф на обслуговування цих мереж, які раніше обслуговувалися безкоштовно, газопостачальне підприємство на сьогоднішній день на платність. Багатьох ОСББ цього немає.